Хочу робити двоскатний дах з холодним горищем, але всі рекомендують вимурувати стіни трохи вище, приблизно 1 метр з боків, щоб в майбутньому можна було зробити два поверхи типу мансарду. А хто це оплачувати буде? Вони чи ви? Ну, щось я не знаю. Що значить вони рекомендують 1 метр? А чого вони не рекомендують вам зразу другий поверх збудувати? Це ще гарніше. Перекриття, утеплення, 1 метр. Дах. Коли ви захочете робити мансардний поверх, так, частину цього утеплення ви заберете, але тут з'явиться звукоізоляція, тяжка. Фінішне покриття. Тут з'явиться додаткове перехресне утеплення, внутрішнє оздоблення. Ось і дивіться. Загальна товщина перехресного утеплення, внутрішнього оздоблення буде десь там 100-120 мм. А з урахуванням, що це під кутом, то ось тут це буде всі 120-150 мінус. Тобто від вашого метра залишиться ось тут десь так 850 мм, який у вас ріст. Якщо він, ну, десь в цих межах, ну, може і окей. А якщо у вас ріст, наприклад, 1,98 м, то від стіни десь так 1,5 м, тут ще який кут нахилу даху, ну, 1,5 м це буде зона, котру ви не зможете взагалі використовувати. Бо потрібно вам це чи не потрібно? Я вам дуже рекомендую інший підхід. Все ж таки, ви будуєте будинок. Проєктуйте його таким, який ви хочете бути. Наприклад, якщо мансардний поверх, то зразу з нормальним мансардним поверхом. Вам не обов'язково його зараз будувати, но ви, коли будете проєктувати і будете враховувати всі ці слої, ви зможете поставити, наприклад, тут стіл і нормально за ним сидіти і вести стріми, як я. Да? Ось. Але для цього потрібно, щоб ви тут витримали, є така рекомендація, 1,5 м. Обов'язково? Ні, не обов'язково. Я, наприклад, не дуже високого зросту, десь так 1,69 м зараз, так? І в мене ось тут, в нижній точці, десь 90 сантиметрів, мені здається. Ну, менше метра. 90 сантиметрів. Ось. Але, якщо поглянути оцей кут, в мене стіл ось такої форми. Тобто, я сиджу ось тут. І виходить, що не ось так, а ось так. Зрозуміло? І тому в мене тут стоїть там принтер, ля-ля-ля-ля, і я все це використовую. Але для того, щоб це зрозуміти, треба зробити нормальний проект з мебелью, і поставити все це і подивитися. Влаштовує вас це чи не влаштовує? Тому що якщо був би в нас санвузол на другому поверсі, то нам поставити душ було б ніде, недостатньо висоти. Якийсь там санвузол зробити з горшком, так, ще можна, а душ вже ні, не можна при таких висотах. Розумієте? Тому що по планіровці в кімнату треба зайти, може бути якісь коридори, кладові там і так далі. Тому не можна отак от зробити метр, а потім зробити мансарду. Ні, ви спочатку проєктуєте мансарду, але не будуєте її. Розумієте? Але ви проєктуєте зразу так, щоб вам було зручно. І ось тоді тільки ви можете все це зробити. Тому що, наприклад, може виникнути така ситуація, що у вас будинок невеличкий,
Ви взяли метр, а потім, ізвиніть, ну туди треба попасти якось. Там, вибачте, як мені хлопці пишуть в чаті, вибачте, але вам потрібно сюди попасти і вам потрібно зробити сходи. А сходи так, щоб вони були зручні. І коли ви робите ці сходи, у вас тут крім декількох метрів кладової, нічого більше не виходить. І знову виникає питання, навіщо вам це потрібно було? Розумієте? А сходи треба робити нормальні, тому що якщо це жилий етаж, і ви будете постійно бігати, щоб ви потім не нили, що вам важко, або ви спотикаєтесь кубарем донизу летите, тому що це незручна, сходи якісь там утіні лапки, або якась там винтова незручна. Повинна бути нормальні сходи, якщо це будинок постійного проживання. Зрозуміло? Тому спочатку проєктуєте, а потім будуєте. І не треба отакі от викиди приймати взагалі на метр.